можливість обговорити подію з Олегом Саакяном, політологом, керівником платформи «Єдиний координаційний центр». Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю, добро здоров'я. Як вам ця невеличка бійка через скинуте Євангеліє? Як вважаєте, хто правий, хто винний? Ну, по-перше, давайте трішки над ситуацією піднімемось, тому що нам, мабуть, важливіше суспільно-політична сторона цього процесу, ніж конкретна ситуація. Це системний процес, який буде нарушуватися. З одного боку, через те, що в нас діє російська православна церква, яка маскується під українську церкву. І, відповідно, це обурює суспільство. Зараз вир емоцій буде брати гору, і, відповідно, подібних випадків може ставати все більше. І це, скажімо, є дійсно загрозою для суспільної стабільності і стійкості, тому що зрозуміло, що це буде підбурюватись, це буде використовуватись, одразу цей ком буде нарощуватись. Чому це буде відбуватися, друге? Тому що держава в цьому питанні запізнилася із своєю реакцією і зараз має наздоганяти час і реагувати відповідно до ситуації. Тому що якщо держава самоусунулася роками до того від цієї проблеми, десятиліттями закривала очі на цю проблему, то сьогодні бере тоді гору, скажімо, емоції, які можуть доходити до намагання вияснити відносини на низовому рівні, побутовим чином, або, не дай Боже, доходячи до певних самосудів і вулиці, скажімо, суду вулиці. Тому тут державі важливо зараз прийняти всю серйозність цієї ситуації. Це не окремий випадок. Те, що це сталося між кліриками, які гуртом почали бити військового, який був в формі, це лише додає гостроти і має зараз бути не дзвіночком, а набатом до того, що ці проблеми потрібно працювати системно. Зараз владі потрібно пояснити весь алгоритм дій, що вони збираються робити, роз'яснювати його суспільству, для того, щоб виграти час і прикредитуватися. Умовно, держава має сказати людям, побережіть емоції, не треба діяти зараз різко. У нас є план, є розуміння, як ми діємо, і м'якими, і жорсткими методами, і куди ми прийдемо. Бо якщо не буде розуміння в суспільстві, то люди будуть реагувати на свій розсуд. І це буде нести отакий от характер. Тепер з приводу самої ситуації. Потрібно чітко розібратися слідству в тому, що відбулося. У випадку, якщо військовий дійсно почав репетувати, не просто поставити питання, але і скидав Євангеліє або намагався фізично якось вплинути, то вибачте, не дивлячись на всю моральну справедливість цих питань, але це порушення закону. І, відповідно, в цьому випадку має бути адміністративна відповідальність. Як би там не було, але в усіх випадках кітель, військова форма, не є індульгенцією і правом на порушення громадського порядку, закону тощо. Навіть якщо дуже виправдано, навіть якщо вам дуже... Ви розумієте, що правда на вашому боці, але бити, скидати, провокувати – не варто цього робити. Варто викликати поліцію, діяти іншими методами. Хоча зрозуміло, що у військових підвищене відчуття справедливості може бути, тому що люди з фронту, тому що вони розуміють, що вони життям ризикували для того, щоб подібного не було. Тому по-людськи зрозуміти можна. Але треба розібратися, хто почав. Ми ще почуємо коментарі ще з цього приводу. І дуже цікаво, що скаже сам військовослужбовець і яка поліція буде офіційною. Продовжте, будь ласка, я бачу, у вас є ще кілька пунктів щодо цього. Це окрема історія з тим, що його почали гуртом бити. От. І священнослужбовці в цьому випадку, і прихожани, ті, хто в цьому приймали участь, вони також чинили злочин, також правопорушення. І, наскільки я знаю, поліція вже відкрила і по них також по статті справу хуліганство, побиття колективно, там групове, по-моєму, побиття стаття. І тут так само має бути відповідальність. Тобто в цьому випадку, якщо говорити про конкретну ситуацію, то треба розібратися, хто почав, хто провокував і хто почав бити. І в такому випадку є вирогідність, що обидві сторони можуть понести адміністративну відповідальність за те, що саме таким чином вирішили цю історію вирішити і саме таку розв'язку їй надати. І це мало б бути зараз уроком для всіх, що не потрібно додавати хмизу вогонь в ситуації, яка і так наколюється. А державі потрібно спрацювати на випередження, розуміючи, що якщо вона буде пробуксовувати, то таких ситуацій буде ставати все більше, і вони нестимуть масовий характер. Ну і третє, наостанок, від радикалізації ситуації, радикалізації протистояння виграє не Україна, не українське суспільство, не українська держава. Від радикальних кроків зараз виграє Росія. Не тільки для пропаганди. Байдуже, що вони будуть своєму суспільству розповідати. Ми для них дітей їдемо снігірей і вже давно замерзли, а тепер з голоду помремо. Зрозуміло, що ми нацисти і негідники тощо. Їх пропаганда цей образ собі малює.
Але зараз є третій розріз, це міжнародне співтовариство. І там не розуміють особливо, в чому різниця між УПЦ і ПЦУ. Що такого робить УПЦ? Чому це РПЦ, а не УПЦ? Всіх цих деталей немає. Ми не роз'яснювали десятиліттями свою внутрішню проблематику туди. І тому зараз будуть просто спостерігати, як в Україні хтось чомусь вирішив попригноблювати церкву. А Росія придасть цьому правильних обгорток і наративів, щоб всі вважали, що це просто гноблять церкву. Хоча українській державі, українській суспільстві в цьому випадку абсолютно байдуже. Чи це церква, чи це спілка орнітологів, якщо вона має масовий характер по всій країні, якщо вона керується з Москви, вона інфільтрована російськими спецслужбами, якщо є історія цієї співпраці, якщо є конкретні колаборанти всередині, є допомога на системному рівні російській армії, пам'ятаємо заходження на Сході, ще 14-й рік, Крим, є всі ці приводи, то байдуже, це орнітологи, це спілка букіністів московських, чи це церква. Для держави це неурядова організація, яка співпрацює з ворогом і керується зі столиці ворожої держави. Але дійсно, зі сторони для закордонних партнерів це може просто виглядати як хуліганство в приміщенні церкви. Проте дуже дивно, що божі люди кидаються не вперше на своїх умовних опонентів. Ми пам'ятаємо, що один зі священнослужителів розбив камеру журналістам, коли відбувалися всі ці події кількох останніх днів у Лаврі. І не дарма говоримо про конкретну ситуацію в розрізі проблематики Лаври і виселення саме ченців УПЦ МП з території культурної пам'ятки України. Зараз цей процес затягується. Ми бачимо додаткові події. Якщо спочатку це було просто протистояння, мітинги, ми молилися за Зеленського і так далі, то тепер ми маємо вже судове засідання і домашній арешт для пана Павла Либідя, чи Лебідя, вибачте. От потім ми маємо зараз продовження протистояння і небажання все ж таки священнослужителів УПЦ МП виїжджати з Лаври, попри ці судові процеси. Як варто державі діяти далі, якщо, наприклад, комісію Мінкульту банально не впускають? Якщо, наприклад, є протистояння товпами вірян, які включаються в цей процес? Жорстко, але розумно. Не потрібно перегибати силою. Потрібно ці процеси, щоб прискорювати їх визрівання, щоб вони відбулися самі. Звісно, потрібно забезпечити допуск комісії. Потрібно звільнити зараз приміщення і територію національного заповідника від тих, хто незаконно там перебуває після розірвання договору. Але це потрібно робити зараз опосередкованими і розумним методом. Є цілий набір інструментів, яким чином можна звідтиля виселити цих тривалих гостей, скажімо так, без застосування фізичної сили. Йти на загострення, ескалацію зараз не варто. Але і пасувати держава зараз також не може. Державі потрібно продемонструвати свою рішучість кроків і жорсткість кроків, що неможливо ігнорувати постанови суду, неможливо ігнорувати рішення державні, які прийняті. Для того, щоб не створити прецеденти того, що тут можна дати слабину і держава спасує. Тому мудрості зараз всім. Ну і друге, не можна це перетворювати в певний, знаєте, процес повального гоніння. Необхідно тиснути з одного боку, виконуючи це рішення, але з іншої давати точку з'їзду, так звану. Тобто, якими методами зараз працювати з тією частиною УПЦ МП або РПЦ в Україні, яка є патріотичною, яка є людьми, які розуміють ситуацію, що відбувається, і є, скоріше, заручниками всередині московського управління цією церквою. Там є багато абсолютно адекватних людей серед вірян і серед кліру. І зрозуміло, що церква – це просто вертикально збудована структура ієрархічна, в якій дуже часто складно прийняти людям рішення, тому що вони розуміють, що далі для них безвість. І необхідно дати їм можливість промалювати цю картину майбутнього, промалювати їх шлях, який їх чекає після цього. Дати їм можливість м'яко відступитися від московського керівництва і реалізовуватись далі як клірики або як паства
дати можливості м'якої підтримки для них. А це ви говорите про тих людей, які у структурі. А якщо говорити про вірян, які збираються щоразу під стінами і мітингують, як довго будуть ці демонстрації продовжуватися? Вони чи не щодня? І чи взагалі можна переконати вірянина, який роками ходив у церкву, підпорядковану московському патріархату, і який називає війну в Україні спецоперацією, чула таке особисто, чи можна його переконати в тому, що все ж таки треба подумати над своєю позицією і відмовитися від богослужінь у храмі, де діють ФСБшні агенти? Якщо ми ставимо собі за завдання переконати, перекувати зараз їх думки, то це хибне завдання. В нас потреба зараз не загнати всіх в єдину матрицю мислення чи єдину ідеологічну позицію. Нехай, окей, ці люди помиляються. Ну, якщо вони тихенько собі помиляються і на кухнях сидять, це цілком собі нормальна ситуація з точки зору держави. Не завдання зараз держави виховувати людей. Завдання – мінімізувати ризики від російських впливів. Відповідно, потрібно мінімізувати зараз впливи російської церкви в Україні. Для цього потрібно, щоб ці люди зараз не заважали, наприклад, виселити московських попів з лаври. У спецслужби є всі необхідні механізми для того, щоб це робити. Можу навести, умовно кажучи, там найбільше на поверхні, які лежать політтехнологічні. Ну чи робилася робота з роз'ясненням не того, що вся позиція хибна, а що конкретно оці от люди, які перед ними, що це не ті люди, не ті гідні представники духовенства, за яких варто стояти на вулиці, жертвувати гроші і кидатися на поліціянтів. Ну, умовно, годинник 36 тисяч доларів плюс-мінус. Шалик, в якому стоїть декілька сот доларів. Інше. Чи це роз'яснювалось? Ні. Чи робилася підготовка довга, інформаційна, для того, щоб мінімізувати їх оцей образ і розбити цей образ нібито гонінь на церкву в українських медіа? Чи національний марафон, який зараз повністю фактично в руках у держави з точки зору задавання певних інформаційних трендів? Він відпрацьовував цю тему місяцями? Ні, не відпрацьовував. Чи в натовпі зараз працювали шептуни? Знаєте, є така технологія політехнологічна, коли пускаються чутки. Коли хтось починає там репетувати, що а давайте от зараз поліцію, оттіснімо отсюда і так далі, проче, це каже, за кого? За Пашу Мерседеса? Да на ньому 50 тисяч доларів зараз одягнено і машина за 100 тисяч доларів поруч стоїть. За нього ні, не пайдемо. За Веру пайдемо, за нього ні. І багато інших є таких механізмів, як можна сегментувати, як можна працювати. Це системна, кропітка робота, складна. І це дуже серйозний виклик зараз і для правоохоронців, і для державного апарату, і для спецслужб, і для представників медіа по тому, як висвітлювати цю ситуацію, для того, щоб не ескалювати її, але при цьому повністю дотримувати журналістських стандартів і давати об'єктивну інформацію. Тобто інформування, інформування, ще раз інформування, зрозуміла вашу позицію. Пане Олеже,